Угу. Воно прям ще ліпне. Там має бути
ширину чи два кубки? Там два кубки. Поки там така спекота, приготувати, готувати, а після обіду вже хай. То на дворі неможливо. Тут в коридорі правда. Водичку ще ставити? Можете поставити. Угу. Я по це зараз. По полу. Чорний. От Вася ходить в чорній футболці. Такий ненавязчивий через. Ходити туди цим так ще як ми цим сходом. Ще водички? Та ще можете трошки, може би трошки нагріли зараз робити. Або я йду, а то хай їм помокне, ще потім доперу.
5 хвилин воно смажиться. Прибирати їх. Отак. Молоко ще взяти дуже звідси.
Чекайте, може би ми це забрали гаряче? Я побіжу. Не бійся, Зорка. Як Миколка? Вони їх туди, вони. Цікаво, на тебе кліщі залазять? Ти не дивишся, спити я злякаю. На зиму має бути гарний, тепер трохи ще. Потім може зайняти. Ну, оце ще він малий. У Альфа, коли він був малий, теж такий пух. Що ти хікаєш? Ти пити хочеш? Тобі м'ятного чаю заварити? Якусенько. Угу. Ручок. Кому завгодно сувати палець. Ворог може вкусити. Крім Альфа. А де той друг його? От тут наче. Тут є пацан. Якесь таке воно.